Оновлене звучання видатних українських композиторів у Львові відбудеться вечір симфонічної музики. Академічний оркестр Львівської національної філармонії виконає твори фундатора модернізму Бориса Лятошинського та фольклориста Миколи Колеси. Симфонічною програмою керує диригент Володимир Сивохіб. Він готує для глядачів поєднання європейського та слов'янського шарму з гуцульськими ритмами. Поціновувачів музики запрошують відвідати концерт вже 26 січня. Тобто ми будемо разом творити такий ансамбль разом з оркестром. Слов'янський концерт, сам Лятошинський, це геніальний композитор. Це, я рахую, це композитор, який фактично українську музику вивів правдиво в світ. Ті, хто прийде в п'ятницю на вечір симфонічної музики, отримують велику насолоду, бо будуть слухати прекрасну європейську симфонічну музику. Я тільки дивуюся, чому ми її досі так прекрасно не грали в такій кількості, аж тільки зараз, коли у нас відбувається переоцінка цінностей, коли ми дивимося на себе як нову націю, як культурну націю, ми так само дивимося на нашу культурну спадщину.